Десятикласниця Хмельницької гімназії номер 2 Валерія Буняк сьогодні проводить театралізовану екскурсію містом для учнів шкіл. Каже, розповідала історії, пов'язані з Хмельницьким. Суть полягає у тому, що екскурсовод розповідає історію міста, а пізніше переходить до локацій, будинків старовинних, на яких власне наші актори, купці, власники будинків розповідають детальніше про його історію. Сьогодні були задіяними, наприклад, власник будинку Янкель Берлянд, Соломон Маранць, Давид Ніренберг та інші, тобто єврейські купці та промисловці нашого міста. Під час сьогоднішньої театралізованої екскурсії у ролі кіномеханіка виступив гімназист Максим Фартюк. Я розказував про будинок, який знаходиться по вулиці Проскурівській, про Ілізіон, який знаходиться неподалік, та про мурал, який позаду мене. Гімназисти проводять екскурсії містом для усіх бажаючих. Таким чином хочуть популяризувати Хмельницький, який асоціюють лише з речовим ринком, каже десятикласниця-екскурсовод Валерія Буняк. Проскурівська є однією із найстаріших вулиць нашого міста, датується ще 1431 роком. І тут є величезна кількість старовинних будинків. Ми хочемо показати те, що історія творилася багато століть тому у нашому місті. І є на що подивитися, є чим цікавитися, і от таким чином створюємо екскурсії задля того, щоб якось зацікавити і жителів міста, і гостей. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.